колективі заб'ють, має спрацювати. Є чомусь у мене таке перечуття. Пробиває у цій ситуації Кудима і Тлав Кудима, номер 12 Андрій Леськів, номер 17 Андрій Снітко, номер 21 Олександр Іваненко, номер 44 Анатолій. Колектив «Патруль» на 11-й сходинці перед стартом цього туру перебував, забиває команда «Електроконика». І що, Кудима, схоже, відзначається? Відзначається, якщо не помиляюся. Хороша атака зараз, і Чабан пробиває по воротах. Кидання вперед, Іваненко. Іде вперед зараз, гравець, патруль м'яча. Пробиває Чабан, ще одна спроба буде. Чабан, пробиває він. Ще. Бачимо, як класно зіграв у цьому епізоді «Електроконик», позиційно вдало і не вдало своєю чергою патруль. Кудима! Розіграш. Пробиває Чернік! Пробиває Тютюнника! Ярослав Сторожук та Богдан Лепак, усі троє зі Львова. Тітунін із м'ячем. Тітунін забирає. Як себе почуватиме, хто як виконуватиме тренерські настанови, але в будь-якому разі цей матч також дуже і дуже сильно заслуговує на вашу увагу. Забиває патруль. 1-1 рахунок у цьому протистоянні стає. І ну, фантастичним чином зараз відзначається у цій ситуації. Сітку воріт команди суперника. Пробиває Музика зараз, подивіться. Виконавцю патруля цей епізод не зумів втілити в реальність. 2-1. Чабан забиває гол і виходить вперед у цьому поєдинку перша команда поліцейських. І загалом це дуже... На 11-й позиції. До попереднього туру забиває зараз Снітко, мабуть, все-таки занадто рано про це говорити. Снітко відзначається забитим м'ячем, 2-2, але, я думаю, цікава статистика. Кудима, Кудима, просувається вперед, прутконогий Кудима. Віддає передачу на партнера по команді. 3-2. Як же швидко у нас змінюється володар ініціативи у цьому протистоянні. 11-й номер «Електроконика» забиває. Забиває. Воріт Медведя якраз в епізоді. Ну і, в принципі, впевнена гра цього голкіпера. Подивіться, який м'яч зараз залітає. Відзначається голом. Анатолій Тітунін, ну хто як не він, знову ж таки, це виконавська майстерність, це професіоналізм. Незахищеності воріт, так, Медвідь, порожні ворота, Медвідь зараз не влучає. Все-таки захоплюємо протистояння, все-таки долає команду «Патруль». Дякуємо, шановні друзі, за те, що разом із нами переглядали це протистояння. Чекаємо з нетерпінням.